8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Термінове засідання через визнання Росією псевдореспублік на Донбасі провела Рада безпеки ООН. Запит на екстрену зустріч направили США, Велика Британія та Франція. Його також підтримала низка інших країн. Під час засідання держави засудили дії Кремля та закликали відмовитися від кроків, що призводять до ескалації. Зокрема, постпред США Лінда Томас Грінфілд зазначила, що визнання незалежності окупованих українських територій – це повна відмова від Мінських угод і порушення резолюцій ООН. А також, цитую, театр покликаний створити привід для подальшого вторгнення в Україну. Представник України Сергій Кислиця наголосив, що Україна захищатиме свій суверенітет. Ми віддані мирному та дипломатичному шляху, і ми твердо на цьому стоятимемо. Ми на своїй землі, ми не боїмося нічого і нікого. Ми нікому нічого не винні, ми нікому нічого не віддамо, і хай у цьому не буде сумнівів. Світова спільнота негайно відреагувала на визнання так званих республік з боку Росії. Заяви про засудження рішення Путіна та підтримку українського суверенітету почали надходити, щойно російський президент виступив із промовою. Лідери Сполучених Штатів, Німеччини, Нідерландів, Фінляндії, Румунії, Франції, Сербії, Австрії, Грузії, Великої Британії, Туреччини та інших країн назвали це грубим порушенням міжнародного права і закликали до запровадження санкцій проти Москви. Останні дії Росії – це порушення суверенітету України. На цьому наголосив Володимир Зеленський у своєму нічному зверненні до українців і світової спільноти. Також визнання Кремлем незалежності окремих районів Донецької та Луганської областей Київ розцінює як односторонній вихід Москви з Мінського і Нормандського переговорних процесів. Дії Росії не мають залишитися без належної реакції світу, зауважив президент. Країна, яка 8 років підтримує війну, не може підтримувати мир, як вона це заявляє. Я обговорив ситуацію із президентом Франції Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини Шольцем, президентом США Байденом, прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном, а також говорив з президентом Європейської ради Шарль Мішелем. І ще планую говорити із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Що буде відбуватися далі? Ми хочемо миру, та ми послідовні у своїх діях. Сьогодні Міністерство закордонних справ України направило державам-членам Ради безпеки ООН запит на основі Будапештського меморандуму з вимогою негайно провести консультації. Я ініціював скликання засідання Ради безпеки ООН, проведення спеціального засідання ОБСЄ. Ми наполягаємо на повноцінній роботі СММ ОБСЄ для запобігання провокаціям та подальші ескалації. Путін визнав окуповані території Донецької та Луганської областей незалежними державами напередодні ввечері. Підписав два укази для кожної з так званих республік окремо. Тепер ці документи має ратифікувати Сенат. Федеральні збори. Очікується, що це станеться вже сьогодні. Крім того, віднині російські війська перебуватимуть в Ордло відкрито. Путін розпорядився направити туди армію, нібито для підтримання миру. Джо Байден підписав указ про санкції щодо окупованих частин Донбасу. Новий пакет забороняє будь-яку фінансову чи економічну діяльність представниками невизнаних республік та надає адміністрації США повноваження запроваджувати персональні обмеження проти осіб, так чи інакше пов'язаних із ними. Ці санкції не входять до пакету, який Вашингтон підготував на випадок вторгнення Росії до України. Росія все ще має намір вторгнутися в Україну і вже реалізує для цього так званий план Путіна. У цьому переконана британська розвідка, повідомляє Reuters. У Лондоні вважають події, які зараз відбуваються на лінії розмежування, є частиною російського сценарію вторгнення. Водночас у Вашингтоні теж виступили із заявою і наголосили, вікно для дипломатії з Росією в Білому домі звужується щогодини. Та попри це президент Байден готовий зустрітися з Путіним, якщо до цього часу Росія не нападе на Україну.
Євросоюз розгорне в Україні військову місію. Про це за результатами візиту до Брюсселя оголосив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Про що саме йдеться та яку ще підтримку готовий запропонувати ЄС, розкаже Олена Абрамович. Цю зустріч міністри закордонних справ ЄС розпочинають із розмови з українським колегою. Дмитро Кулеба перед початком заявляє, приїхав переконати партнерів у тому, що вони вже зараз мають змогу предметно допомогти Києву. Я передам моїм колегам, що ми вважаємо, є вагомі й законні причини зараз запровадити хоча б частину санкцій, щоб продемонструвати, що Європейський Союз не тільки говорить про санкції, але й відповідно діє. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у коментарі німецьким ЗМІ вкотре підтвердила інакшу позицію Брюсселя. Мовляв, якщо до санкцій вдатися зараз, то не лишиться інструментів впливу в разі повномасштабного вторгнення. Проте верховний представник ЄС Жозеп Борель запевнив, найгіршого сценарію не чекатимуть. Усе уже на поготові. Коли настане час, я скличу позачергове засідання, тому що заходи покарання – це компетенція Ради. Я хочу це повторити, бо важливо знати, хто що вирішує в цих установах. Рішення про санкції ухвалює Рада, і ми готові їх запровадити, коли настане момент. Яким саме має бути цей момент, лідери ЄС дискутували минулого тижня на саміті, а міністри продовжили під час цього засідання. Щоправда, не щодо санкцій, а щодо розгортання військової місії ЄС в Україні. Місія буде дорадчо-тренувальна, це не бойові підрозділи, але це надзвичайно важливо, що ця ініціатива дійшла до свого логічного завершення. Ми дуже довго працювали разом з друзями в Європейському Союзі, щоб це відбулося. Окрім того, домовилися, що ЄС підготує для України комплексну пропозицію про зміцнення кібербезпеки, аби наша держава могла дієвіше протистояти кібератакам з боку Федерації. А ще Рада ЄС затвердила виділення Україні 1 мільярда 200 мільйонів євро макрофінансової допомоги, про яку раніше заявляли в Єврокомісії. І це був останній етап затвердження на рівні євроінституцій. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Двоє українських армійців загинули напередодні на сході країни. 18 поранено. За добу бойовики майже 90 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил. Понад 60 з них із застосуванням забороненого великокаліберного озброєння. З потужних мінометів, гранатометів і кулеметів супротивник гатив уздовж усієї лінії розмежування. Від початку поточної доби окупаційні війська обстріляли околиці Щастя і Маріуполя. Об'єднані сили контролюють ситуацію, адекватно реагують на потенційні загрози з боку ворога. Попри спроби агресора спровокувати Україну, наші війська не проводять і не планують жодних воєнних операцій, заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Київ дотримується лише мирних дипломатичних кроків на шляху деокупації окремих районів Луганщини і Донеччини. Ми розуміємо, що відбувається. Бажання Російської Федерації спровокувати нас на активні дії не вийдуть. Наше завдання доволі просте. Мирним шляхом повернути ті території, які є на сьогоднішній день окуповані Російською Федерацією. Друга ситуація. Ми не можемо вести військові дії проти частини нашого населення. Крапка. До можливих несподіванок приготувалася Верховна Рада. За потреби реагуватиме, заявив голова парламенту Руслан Стефанчук. Якщо буде необхідно, в країні запровадять воєнний стан. Саме через безпекову ситуацію нардепи цей тиждень зробили сесійним. Розглядатимуть законопроекти, спрямовані на зміцнення обороноздатності країни. Це і питання виділення більших коштів для наших військовослужбовців. Це законопроект 7012-2. Це питання, пов'язані з забезпеченням обороноздатності нашої армії. Це питання, пов'язані з проходженням в першому читанні закону про обіг цивільної зброї в Україні. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.